До 81 збільшилась кількість постраждалих внаслідок ракетного удару російських загарбників по Кривому Рогу. Серед них семеро дітей, шестеро людей загинули. В місті сьогодні оголосили день жалоби. Ну і нагадаємо, що напередодні російські війська випустили по місту дві ракети. Одна потрапила в житловий будинок, інша – в навчальний заклад. Євген Ситниченко, це голова Криворізької районної військової адміністрації, зараз з нами на зв'язку. Доброго дня вам, пане Євгене. Вітаємо. Пане Євгене, щойно ми показували кадри з руйнованого будинку в Кривому Розі. Розкажіть, будь ласка, рятувальна операція завершилася і постраждала частина будинку та частина, яка не постраждала. Наскільки безпечно мешканцям лишатися там? Чи можна там лишатися? Так, вчора вже завершилися рятувально-пошукові роботи, і на цю хвилину у нас 81 людина постраждала, з них семеро дітей. І на превеликий жаль, шестеро людей загинуло, серед них 10-літня дівчинка Дар'я. На сьогодні на ранок продовжуються комунальні роботи. Комунальщики прибирають всі ці наслідки біля будівлі. Служби ДСНС надають можливість мешканцям цього будинку зайти до квартири в супроводі ДСНС, забрати свої цінні речі, документи, посвідчення різні. Потім буде відпрацьовувати комісія щодо стану цього будинку. Вони дадуть свій висновок, яка частина цього будинку буде придатна, яка частина непридатна, і чи зможуть знаходитися мешканці в другій частині будинку, яка вціліла. Сьогодні над цим питанням працюють спеціалісти. Місцева влада сьогодні зранку почала дворовий обхід по постраждалим, також по квартирам. Збирають заяви щодо пошкодження для того, щоб потім на сесіях місцевих влад виділити кошти для матеріальних закупівель і трішки підтримки людям, які постраждали. Також обласна військова адміністрація також долучається до цих всіх питань, тримає на контролі. Голова військової адміністрації Сергій Петрович Лисак вчора був на місці події і особисто контролює ці всі процеси. Тож питання під контролем, звісно, дуже тяжке і неприємне по всім напрямкам, щоб так сказати. Розгорнуті штаби для надання допомоги. Всі, хто втратив житло, було надано тимчасове помешкання, але більшість мешканців роз'їхались по своїм рідним та близьким. Волонтери також підійшли до цієї роботи і активно беруть участь. Тобто українці, дружня команда, всі неприємності переносили і тягнули завжди разом. Така ситуація. Пане Євгене, хотів уточнити, ви сказали в тому числі так про штаби з надання допомоги мешканцям постраждалих квартир і будинків. Їм якийсь певний фронт робіт виділили? Чи вони теж займаються досить широким спектром? Штаби фіксують, люди звертаються за допомогою. Вчора було надавали і USB, плівку для того, щоб тимчасово закрити свої помешкання. Дуже багато вибитих вікон, майже все, що було поруч, всі будинки без вікон. На вчорашній день звернулося за допомогою 311 осіб зі скаргою на пошкодження своїх будинків. Ці штаби надавали матеріальні такі засоби, я ж кажу, тарпаулін, плівка, USB, все необхідне. Пане Євгене, ми дякуємо за те, що були з нами на зв'язку. Звичайно ж, подумки, ми разом з вами, щоденно отримуючи такі новини, на серцях українців утворюється нова рана. І вона болить і буде боліти. Глибокі співчуття всім, хто втратив своїх рідних. Дякуємо ще раз за те, що вийшли з нами на зв'язок. Нагадаємо, це був Євген Ситниченко, голова Криворізької районної військової адміністрації. Розказував про поточну ситуацію, про той будинок, куди напередодні влучила ворожа ракета.